Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на 3 травня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 800-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої країни. Сьогодні, 3 травня, російські війська обстріляли Курахове, що на Донеччині. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні будинки. Загинуло двоє жителів, ще двоє поранені. Також вкотре ворог завдав удару по Харківщині. Поранень зазнали 11 осіб, є загиблі. Протягом минулої доби відбулося 134 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 70 авіаційних ударів. Вчинив 116 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхових житлових будинків та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у своїх соцмережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Над модульним містечком у Чернівцях замайорів державний прапор України. З ініціативою становлення щогли виступили самі вимушені переселенці, для яких цей мікрорайон став прихистком. Як нові чернівчани пристосовуються до тимчасових умов життя та з якими проблемами стикається містечко – далі у випуску. Уже понад рік, як у Садгорі, відкрили модульне містечко для вимушених переселенців. Житло тут поділене на два типи – для сімей та одиноких людей. Кімнати обладнані усіма найнеобхіднішими побутовими зручностями. Для діток створені дитячі кімнати, а також у містечку облаштували майданчик. Поселенці кажуть, до життя в нових умовах пристосовуються та намагаються з розумінням ставитися до труднощів спільного проживання. Два роки ми вже тут проживаємо, рік у модульному, до цього проживали у притулках, садочках, тих надавали житло. Ми якби розташовані на те, щоб трошки щось знайти у Чернівцях, тому що у Маріуполі навіть вже будинку не лишилось, його знесли і котлован тільки один лишився. Тут зустріли нас достатньо добре. Я не можу сказати, що є які негаразди. Всі ті житейські питання, які виникають, ми їх вирішуємо. Нині містечко стало домівкою для понад 200 людей. Тож, аби довести до ладу територію містечка та зробити його більш затишним до Великодня, мешканці влаштували суботник. Пані Галина – одна із них. Розповідає, працювала над озелененням території. Я квіти сажаю, у мене вон гладіолуси посажені, ті анютки посажені, ромашки в мене є. Ну, вон це все теж я сажала. А відтепер над містечком внутрішньо переміщення чених осіб символічно майорітиме прапор України. Прапор – це завжди, це символ нашої держави, це повинна бути якась гордість, патріотизм за свою державу, за свій прапор. І тому ми вирішили, що просто-напросто цей прапор повинен бути постійно тут. Чоловік каже, мешканці самі виступили з ініціативою встановити щоглу. Адже такі ініціативи згуртовують людей та мотивують на подальші справи. Все починається з мілочей, як то кажуть, що там посадив квітки, там дерево, там щось палив, таке по мілочі прибрав трошки. І тому ми вирішили, що так можна згуртувати людей і потім наші питання будуть більш вагомими, тому що будуть підтримувати більша кількість тих, що тут проживають. Звісно, проживання у містечку не минає і без тимчасових труднощів. Проблемою нині є відсутність паркану та низка недопрацювань в облаштуванні містечка, які спливають під час експлуатації. При постройці
Під час будівництва цих модульних містечок було допущено багато технічних недоліків. Всюди протяги. У мене, припустимо, минулого року замерзло. Чистий лід був. Першочергове завдання у нас – робити паркан. У нас нема паркана. У нас вночі інколи з'являються лисиці. Лисиці – це дуже небезпечно. Якщо когось вкусить, це сказ може бути. І так далі. Якби була дитяча площадка, футбол, волейбол дітвора грає, оце ніде в нас. Такі постарші хлопці. Для малих є вон у нас, а такі постарші хлопчики. Тетяна Дубіцька, Анна Харабара, Іван Мітрік. Теми дня. ТВА. Чернівецькі митники пункту Порубне Сірет завадили незаконному ввезенню в Україну постільної білизни на майже 5 мільйонів гривень. Так відомо, що товар возився з Туреччини в Україну на адресу фірми-отримувача в Чернігові. За вказаним фактом запроваджено справу про порушення митних правил. Товар вагою більше ніж 10 тонн вилучено на склад митного органу. Жінка намагалась купити дозвіл на виїзд чоловіка за кордон. Так, 26-річний громадянин України зі своєю подругою намагався виїхати до Румунії через пункт пропуску Красноїльськ. У якості підтвердження права на виїзд чоловік надав на прикордонний контроль довідку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, а також довідку до акту огляду медично-соціальною експертною комісією, яка нібито засвідчує наявність другої групи інвалідності. Під час вивчення документів прикордонники встановили, що довідка до акту огляду медично-соціальної експертної комісії надрукована на звичайному кольоровому принтері та не має захисних елементів. А довідка ВЛК взагалі датується 9 грудня 2024 року. Зрозумівши, що аферу викрито, жінка запропонувала старшому прикордонних нарядів майже 3 тисячі доларів США за пропуск її співмешканця через кордон. Офіцер від пропозиції відмовився та викликав наряд поліції. До Румунії за майже 5 тисяч євро. Прикордонники затримали чергових порушників державного рубежу. Так, четверо чоловіків, мешканців Черкаської, Чернівецької та Донецької областей, через месенджер домовились з організатором про незаконний перетин кордону. 35-річна жителька Чернівців на легковику мала довезти їх до визначеного місця неподалік держрубежу. Після затримання прикордонники направили повідомлення до поліції щодо водіїв-провідників. Відносно решти порушників склали матеріали про адміністративне правопорушення. Минулої доби на Буковині виникло 6 пожеж. Так, вчора, 2 травня, виникла пожежа в квартирі на 2-му поверсі 5-поверхового житлового будинку в Чернівцях. Оскільки власник квартири не міг самостійно покинути приміщення, рятувальники увійшли всередину та винесли чоловіка в безпечне місце. Пожежу ліквідовано на площі 3 квадратні метра. Причина займання встановлюється. Сьогодні, 3 травня, в селі Вербівці через коротке запнення електромережі горіла літня кухня. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 6 квадратних метрів. Ще одне займання виникло в житловому секторі в селі Бобівці. Горів житловий будинок через недолік конструкції опалювальної печі. Також в селі Валява виникло загоряння сухої трави на відкритій території. Ліквідували на площі 400 квадратних метрів. Ще одна пожежа мала місце в місті Чернівці. Протидія насильству над жінками та захист їх прав. Чернівецькі правозахисники продемонстрували, як спільними зусиллями можна і необхідно протистояти будь-яким проявам агресії та насильства над жінками. Подробиці далі у сюжеті. У сучасному світі боротьба за права жінок та протидія насильству – одна з найважливіших аспектів суспільного розвитку. Саме тому у чернівецькому місті Добра вирішили приділити посилену увагу цьому аспекту – підтримці своїх підопічних. Якщо аналізувати законодавство вже більш детально, якщо дивитися в ситуацію, то, на превеликий жаль, жінки зазнають дискримінації в багатьох сферах і жінкам значно важче –
відстоювати і захищати свої права в різних питаннях, в різних сферах і загалом і з темою домашнього насилля також жінки стикаються значно частіше і зазнають цього виду насилля, як чоловіки. Запобігати домашньому насильству над жінками та захищати їх права – не лише моральний обов'язок, але й необхідність для побудови справедливого та гуманного суспільства. Перше, що потрібно зробити – це підвищити свідомість суспільства щодо проблеми насильства над жінками, каже пані Таїса. Це є злочин, і йому немає жодних виправдань. І фраза «б'є, значить, любить» абсолютно тут недоречна, тому що якщо б'є, він має нести відповідальність. Якщо принижує емоційно, він має нести відповідальність. Захист в Україні від домашнього насилля є. Кривдника можна притягнути до відповідальності, тільки треба набратися чуть-чуть сміливості і все ж таки наважитися заявити, що жінка, діти потерпають від цього явища. Дієвість правової підтримки фонду можна прослідкувати на прикладі підопічної міста Добра Олександри, яка має негативний досвід, адже стала жертвою домашнього насильства. Вона наголошує на тому, що важливо мати силу говорити про подібні переживання, аби в подальшому не допускати такого безчинства. Зараз мене опікують, навчають, просвітлюють, захищають. Зараз я відчуваю себе повністю в безпеці, в опорі. Зараз для моїх дітей чітко окреслене майбутнє, також воно окреслено чітко для мене. Я знаю, до яких процедур вдаватися, аби себе захистити. Я знаю, як допомогти іншим жінкам. Пані Олександра поділилася своєю історією. Хоча згадувати це для неї неприємно, вона вважає, що розмова про те, що сталося, є ключем до підтримки для тих, хто може опинитись у подібній ситуації. Я жила в небезпечних умовах. Я мусила звернутися до притулку. І це не сама стабільна ситуація для дітей, тому що діти всі хочуть жити вдома, як би там добре не було. І суд першої станції повністю відмовив мені в позовних вимовах, повністю. Це означає, що я билася абсолютно в закриті двері. Дякую Таїсі за підтримку, тому що вона сказала, ми йдемо далі і ми обов'язково дійдемо до кінця. Пані Таїса розповідає, як вони спільно супроводжували процес вирішення конфлікту саме у суді. Ми звернулися до суду першої інстанції з заявою про винесення обмежувального припису. Обмежувальний припис – це є такий вид термінового захисту постраждалих від домашнього насилля, який має ряд заборон кривдника по відношенню до постраждалих. Він доволі великий, цей перелік заборон, і дивлячись на ситуацію, оцінюючи ризики, ми можемо застосовувати якісь певні обмеження. Каже, що було нелегко, адже суд першої станції їм відмовив. Проте вони таки дійшли до бажаного результату у справі. І тут головне, каже пані Таїса, не здаватись. У місті Добра проводять тренінги, аби вчити, як запобігати домашньому насильству. І приєднатися до навчання може кожен охочий. На тренінгу ми якраз відпрацьовували оці практичні навички запобігання протидії домашньому насиллю і загалом гендерно зумовленого насилля. Також ми ділилися своїм досвідом, тому що насправді місто Добра – це є унікальний досвід. Тому що це унікальне місце, в якому поєднаний прихисток і в якому поєднаний комплексний підхід до допомоги жінкам. Таїса Рубаняк наголошує, що важливо відчувати свою власну цінність. Кожна людина повинна розуміти свою унікальність та важливість і пам'ятати, що заслуговує на повагу та гідне ставлення. Діана Добинда, Руслана Петрушевська, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. У неділю 5 травня християни Східного обряду відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят – Великдень. Оскільки вже 11-й рік поспіль України проходять воєнні дії, прихожанам варто пам'ятати про заходи безпеки. Для цього поліція стежитиме за правопорядком поблизу культових споруд у Чернівецькій області, в тому числі за дотриманням комендантської години та виконанням вимог у разі оголошення повітряної тривоги. На території Буковини комендантська година діє опівночі до 4-ї ранку. Представникам релігійних громад необхідно враховувати, що у російських військ
Їх командування не має жодних моральних обмежень і в період великоденних свят можливі будь-які провокації ворога. Щоб мінімізувати ризики, нам необхідно чітко дотримуватись заходів безпеки і виконувати вимоги правоохоронців під час екстремальних ситуацій. Нами задіяні додаткові сили та засоби для миттєвого реагування на будь-які провокації. До слова, у Великдень на телеканалі ТВА дивіться богослужіння із найбільших чернівецьких храмів. Великодні богослужіння в соборному храмі Преподобної Параскеви Сербської Православної Церкви України – початок о 5:30. Та великодні богослужіння в Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української Греко-Католицької Церкви – початок о 7:30. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю спокійного та гарного вечора. Бережіть себе. На все добре.